У перші хвилини фільму нам показують, як на якогось чоловіка довго саре слони. Показують це не просто алегорично або якось обігрують, а просто демонструють крупним планом дупу слона і як звідки летить поток лайна прямо на камеру. Незадовго після цього перед нами постає юна героїня із задертою сукнею, що тривалий час випорожнює свій сечовий міхур прямо на свого заможнього клієнта. І режисер смакує цим, він показує усе, що ми не хочемо бачити. Ну і от ми у наступній сцені потрапляємо у саме розпал вечірки, де повсюди дороги коксу, рік алкоголю, рандомні статеві акти, ну і все в цьому дусі. Особливо запам'ятався момент, коли у момент перформансу Карлик стрибає на великому бутафорському фалу, з якого потім на глядачів вистрілює поток субстанції, і всі просто у захваті, особливо глядачі у залі. О, а потім з'являється Марго Робі, які забули, щоправда, сказати, що це не кіно всесвіт DC. Вона переграє, на ній фокусується вся увага камери, буває, що її просто знімають 2 хвилини без редагування відео одним планом, де вона просто танцює. І як танцює? Скоріш за все, це нагадує якісь наркотичні трипи, проте режисер думає, що це дуже красиво. І головне, показують її інтимні місця крупним планом. Це круто. А яка тут фіксація на отворах та дірках? Просто вау! Якщо нам показують якусь трубу, що грає, то камера вилазить прямо в дірку. Якщо хтось відкриває рота, оператор лізе теж прямо туди. І загалом фільм чудово екранізує або адаптує всі фантазії збоченців, яким не вистачає у житті членів глибоких дірок та лайна. А ще у нас тут є сцена знімання фільму, де нам зображують оголену, ну як оголену, вона показує цицьку Марго Роббі. Як виклад, це захват чоловічого обличчя та тертя головою своєї жертви об свій лобок. Як на мене, це, ну, мінімум номінація на Оскар. Ну і багато перегравань від Марго Роббі. Ну і темп. Він занадто швидкий, нічого не зрозуміло, все літає, все змінюється. У нас є купа сцен, де камера літає, люди кричать, хтось блює, займається сексом, знову хтось кричить, знову хтось літає. Якщо ви ще тут, то дуже радий, бо ви щойно подивилися найгіршу частину цього самого огляду. І якщо ви не очікували такого початку, то приємно бачити вас у клубі шокованих людей. Так само був шокований і я. Ну, вибачте, але побачити у перших сценах фільму, як на людина випорожнюється слон, це занадто навіть для якогось артхаусу, а не для нового фільму талановитого Дем'єна Шазеля. До цього, нагадаю, цей хлопак подарував нам «La La Land», «Першу людину» та «Одержи». Тобто, перед переглядом стрічки моя особиста планка якості Вавилона була не просто високою, а висотою як говерла. І коли ти бачиш таке на початку фільму, я маю на увазі загальний треш, ну, це трошки дивно. Щоправда, якщо ви не підете з сеансу після такого вступу, то вас очікує зовсім інша картина, а саме справжній фільм «Вавилон». Історія падіння людей, їх амбіцій та безжальність нашого світу. Сюжет картини розповідає про групу людей, які або є зірками Голлівуду, або хочуть долучитися до магії створення кіно. Серед них особливо виділяється персонажка Марго Роббі, дівчина, яка пробивається до своєї першої ролі у великому голлівудському кіно. Персонаж Бреда Піта – відомий та визнаний світом актор німого кіно. Ну і головний герой картини – Мануель, або як він себе просить звати, Менні, мексиканець, який мріє стати режисером або продюсером, або просто займатися створенням легендарних стрічок у будь-якій ролі. Кож окремою дієвою особою є саме Голлівуд, його чорна та жорстка душа, з насильством, оргіями, лицемірством і останніми паскудами у власній індустрії. Сам сюжет розвивається досить швидко та охоплює приблизно 40 років життя героїв, їх стадії зіркового життя, злети і падіння, а також перехід до створення фільмів зі звуком. Саме назва фільму «Вавилон» і є головним спойлером фільму «Вавилон». Тож, будьте обережні та ніколи не читайте назву фільму повністю, тільки перші 3 букви. Тільки що ви почули жарт в стилі «Вавилона», тож, якщо він вам не зайшов, то ви будете так і крінжувати від більшості жартів у фільмі. Особливо це можна віднести до персонажки Марго Роббі. Марго хоч і красива дівчина, проте вже не першим фільмом доводить, що акторський діапазон у неї досить слабенький. І для кіно це найголовніше насправді. Це для тих, хто вважає мене лукістом.
В цій картині вона дуже нагадує персонажку Гарлі Квін. Переграє, кривляється, погано жартує і занадто багато краде на себе увагу. Саме Марго є однією з головних моїх претензій картини. Першочергово на цю роль повинні були взяти Ему Стоун, проте через її вагітність плани трошечки змінились. І на мою думку, саме Емма Стоун була більш вдалим кастингом, аніж Марго. Від неї дуже багато шуму, проте мало користі. Але Шазель не ідіот, і він прекрасно починає висміювати цю персонажку у другій частині фільму. І ось це вже ідеально працює! Фільм показує, що просто невіглаством, вульгарністю та легковажністю може і можна пробитися у кіно, проте побудувати там довгу та цікаву кар'єру вже ні. І особливий респект завершенню її арки. Фінал пригод акторки у фільмі відмінний. А ось хто був красенням, як завжди, це Бред Піт. У 2022 році він витягнув прохідний швидкісний потяг своєю харизмою, а вже цей фільм витягував своїм досвідом акторського ремесла. Кожен дубль актора наповнений... якоюсь цінністю. Коли нам розповідають про героя Бреда, фільм уповільнюється. Він стає комфортним та приємним для перегляду. Піт не тільки гарно відіграє свого персонажа, він ще має і найкрутішу сюжетну арку з усього фільму. Його героя розумієш, сумуєш разом з ним і приймаєш усі його рішення. Навіть найдивніші, проте найочікуваніші водночас. Мені дуже шкода, що його талант був затьмарений за гальним трешем картини. Окрім Піта та Робі, у проєкті є й багато камео відомих акторів. Так, на хвилинку загляне Олівія Уайлд, яку зараз не дуже люблять у Голлівуді, на пару сцен донька агента Сміта Самара Юінг, ну і ви зможете побачити навіть гітариста Red Hot Chili Peppers Flea. І ось знаєте, під час цього фільму я дивувався, як же мені нагадувала ця стрічка інший пригодницький байопік з елементами трешу, а саме Вовк з Уолл-стріт. І там були карлики, багато насильства, лайки через кожне слово вживання та культ заборонених наркотичних засобів, ну і загальний сюжет падіння людей через їх слабкості та великі гроші. І все це мене дивувало через те, що той фільм вважається шедевром, а це і провалом. Чому? На мою думку, через кордони, які не слід переходити, і загальний вайб картини для глядача. Мартін Скорсезе у своєму фільмі не перейшов цю межу. Він розповів цікаву історію з елементами трешу та вульгарності. А ось цей фільм розповідає про вульгарність та дикість з елементами оповіді історії. Так, це більше проблема першої години, проте вона є, ця проблема. І вона дуже велика для загального сприйняття фільму. Я вже казав і повторюся, у фільмі надто багато зайвого матеріалу. І це ідеальний приклад, що у кожного геніального режисера повинен бути і талановитий продюсер, який зможе інколи відмовити його від подібних творчих експериментів. Якщо минулі картини генія Шазеля були стислі, креативні та емоційні, то ось Вавилон треба було різати. І різати дуже боляче. Можливо, навіть виконати десь 40 хвилин або навіть одну годину загального хронометражу. Ну і остання моя претензія – це кінцівка стрічки. На мою особисту думку, один з персонажів картини отримав не той результат, на який заслуговував. І саме через це я був не занадто задоволений сценарієм завершення цієї історії. Але не все так сумно, бо кінцівка картини не є поганою з огляду вже на емоційне сприйняття. Тобто сюжетно я не задоволений, а емоційно – дуже. «Вавилон» я дивився два рази. З прес-показу я пішов через сімейні обставини і встиг насолодитися тоді тільки першою годиною фільму. Увесь наступний день я думав, що цей фільм – це повна лажа, що треба записати огляд, де я скажу, що, ну, цей огляд тільки про першу годину і бла-бла-бла. Проте, так це не робиться. І я все ж таки додивився наступного дня цю стрічку вже у повному обсязі. І знаєте що? Це було вражаюче відчуття. Відчуття того, що я навіть не міг очікувати, що фільм може бути таким різноплановим і багатошаровим. Я був просто приголомшений тим, як Шазель зняв геніальне кіно і навмисно знищив його своїм ексцентричними витівками з насильством та огидою. Ну і в цій частині я хочу подякувати всім людям, які допомагають проєкту Thanos X. Хто це робить за допомогою Патреону, а хто за допомогою Монобанок. Дякую вам усім. Особлива подяка Tanker XYZ з
Ройду, Дмитру Володимировичу та його дружині Дар'ї. Якщо ж ви теж хочете допомогти цьому проєкту, ось тут QR-код, де ви можете знайти усі посилання. Буду радий навіть, ну не знаю, 5 гривням від вас. Це буде вже дуже-дуже крута допомога цьому проєкту. Дякую вам. Я бачив той теоретичний рівень, на який міг замахнутися Вавілон, який був свого часу і у Лалаленда. Замість же ж реальних розгромних рецензій, поганих відгуків та провалу фільму у широкому кінотеатральному прокаті в США. Загублений потенціал, як він є. І сумно, що тепер через провал цього фільму ми можемо назавжди лишитися такого геніального режисера, як Шазель. І це навіть трошки іронічно через сюжет цього фільму, в якому тепер буде крутитися і сам Шазель. Тепер же перед фінальним висновком оцінимо стрічку за рейтингом нескінченності. Камінь часу. Фільм йде десь 3 години. Я бачив багато рецензій та відгуків, в яких автори зазначають, що цей фільм або проходить непомітно та цікаво, або тягнеться і має занадто великий хронометраж. На мою особисту думку, Вавілон є цікавим і дійсно проходить непомітно. Проте в ньому так багато зайвого, що я просто не можу дати цей камінчик. Я не вважаю за помітне показувати так довго оргію на початку фільму, як і демонструвати купу дивних сцен з переграванням Марго Роббі. Та й в цілому, з таким швидким темпом оповідання, просто нонсенс, що картина йде понад 3 години. Ла-Ла Ленд міг здивувати та закохати в себе всього за 2 години хронометражу, і я впевнений, що при правильному продюсерському підході та фінальному редагуванні від знятого матеріалу, фільм мав би йти ті самі 2 години. Камінь простору. Картина наповнена красивими декораціями та костюмами, особливо другим. Проте, якщо згадувати саме локації фільму, після перегляду я не можу згадати нічого, окрім оргії на початку картини та пустелі. Все інше – це якісна робота відповідальних спеціалістів за декорації, грим та костюми. Проте, саме по краєвидам я не побачив нічого особливого, тому я теж не можу дати цей камінчик. Камінь розуму. Фільм порушує багато складних тем та розповідає цікаві життєві історії. Якісна драма переповнює фільми Шазеля, як і інші його роботи. Проте раніше всі ці фільми були чистими та якісними, а Вавілон переповнений лайном та наркотичними тріпами. Саме тому я лише зазначу, що у картини дійсно є прекрасне наповнення та цікаві історії. Проте вони занадто глибоко сховані і не всі глядачі їх знайдуть при своєму перегляді. Камінь реальності. Вавілон з легкістю переносить вас у часи минулого. Музика, акторська гра, декорації та сам сюжет є тим телепортом, який перенесе вас у США минулого століття. А ось чи сподобається вам цей погляд на ті часи, це вже інше питання. Знову ж таки повторюся, вже не вперше. Цей фільм не для всіх. І так само атмосфера може сподобатися не всім. Дітей на стрічку точно не слід пускати, якщо ви, звичайно, не хочете отримати рахунки психолога через декілька років. Камінь сили. У фільмі є слабенькі спроби показати екшен, проте вони настільки кволі, що я навіть не буду детально на них зупинятися. Лише скажу, що в цьому випадку можна було б дати камінчик за швидкий темп оповідання, а не за сам екшен. Проте, знову ж таки, в багатьох місцях ця швидкість не виправдана та зайва, тож ні, камінчик фільм не отримає. Камінь душі. У фільмі є душа. Брудна, проте вона є. Я не сноб і не буду говорити, що фільм поганий через свій початок. Проте я людина логічна і відзначу, що вступ, оповідання та загальний темп Вавілону відкине багато глядачів, і через це мало хто дізнається, що ця історія – це гарне кіно. Класичне, складне, скандальне, голівудське кіно. Що ж до рекомендацій, якщо вам сподобався або не сподобався цей фільм, то дуже раджу подивитися вам «La La Land». Ідеальний приклад того, чим міг би бути Вавілон, якби режисер не переходив всі кордони. Одного разу у Голлівуді, де так само показано Голлівуд, проте зроблено це з повагою, а не з огидою. Артист, фільм підіймає ту саму проблему, що є у Вавілоні, а саме зміну епохи світового кінематографу від німого кіно до запису голосу. Бёрдмен, який і зараз виглядає як щось просто магічне, ну і Вовк з Уолл-стріт, який є ідеальним балансом огиди та дозволеного від маестро Скорцезе. Я б ще міг порекомендувати Аве Цезар, Спіймати Коротуна або Зоряна Карта, проте мені ці фільми не подобаються. І рекомендувати просто через ідентичну тематику сюжету я, ну, не буду. Ми з тобою будемо крутіші за них усіх. Те, що я роблю, справді важливе.
Вавілон – це ла-ла-ленд під впливом кокаїну. Екскапійські розваги, занадто швидкий темп оповідання, багато зайвого та неприємного, багато гарної музики, трохи глибший зміст та набагато гірша кінцівка. Так, Шазель вже в інтерв'ю сказав, що він і хотів створити фільм, який був би огидний та розділив би глядачів на два табори. Проте, на мою думку, це неправда. Я не думаю, що будь-який творець хоче створювати твір, який будуть критикувати люди. У даному випадку я бачу спробу гарної гри при поганих картах у покері. Я не вважаю за доцільне рекомендувати вам цей фільм для перегляду, а просто скажу, що особисто мені він більше сподобався, ніж ні, не дивлячись ні на що. Чи варто спробувати вам цей дивний продукт, вирішувати тільки вам. Вавілон не залишить нікого байдужим, це точно. Дякую за перегляд. Не забувайте про допомогу ЗСУ та про мої власні збори. Вони ось тут. Буду радий вашій допомозі. З вами був Танос. Вавилонайте!